доброго ранку. Ми і день добрий. Ми вітаємо в нашій студії прекрасних гостей. Тетяна Настрітєвич, доцент кафедри образотворчого мистецтва та дизайну, кандидат педагогічних наук. Кінга Лапидзерва, професор, художник, арт-педагог з Польщі. А также мне самое тяжелое достало, или наоборот, очень приятное, педагог, доктор гуманитарных наук Маргарита Корчмар. Доброе утро. Доброе утро. Давайте расскажем про международную конференцию, которая будет проходить у нас в педагогическом университете, как мы понимаем. Что это будет за событие, кто приехал к нам? Ініціатором, організатором даної конференції є Растригіна Алла Миколаївна. Це доктор педагогічних наук, професор, завідувач кафедри вокально-хорових дисциплін Кіровоградського державного педагогічного університету. Конференція міжнародна. Крім науковців з України, є відомі європейські науковці з Польщі, Ізраїлю, Італії, Литви. Ця конференція на такому рівні проводиться вперше. Є особливість, що ця конференція об'єднує мистецтво, напрямки, проблеми і напрямки мистецтва як в Україні, так і в Європі. І вона буде спрямована на не тільки на обмін досвідом, а на обмін проблемами, їх вирішенням, їх якимось ракурсом подолання. І знову ж таки, це обмін досвідом, обмін перспективами. І в рамках цього обміну у нас навіть організовується така міжнародна конференція. Наші друзі, я можу сказати, вже з Польщі, привезли виставку творчих робіт викладачів і студентів вузу в Кракові. І ми так само представляємо виставку студентських робіт нашого художньо-графічного відділення Кіровоградського державного педагогічного університету. Мы сейчас говорим о том, что нам будут передавать свой опыт в сфере обучения студентов, правильно я понимаю? Да, это будет опыт самой высшей школы, опыт мистецтва, проблем мистецтва взагалі, потому что не можно разделить, ну, в частности, высшую школу без средней школы, ну, потому что мистецтво охоплює всю социальную культуру и має охоплювати всю социальную сферу нашей деятельности. Але да, профессура. І проблеми, які будуть визначати все-таки місце мистецтва в вищій школі. Ми знаємо, що будуть проходити майстер-класи. Що це за майстер-класи? Це буде майстер-клас, в якому ми будемо показувати студентам, вашим студентам тему творчества і думання, як думати. Творчество. Мы будем делать разные дела. Скажите, пожалуйста, чем отличается методика обучения в Украине от методики обучения в Польше? Есть ли разница? Есть. Есть, потому что у нас разные системы эдукации. У нас в Польше есть система Болонская система. Да, у вас еще нет. У нас 3+2, если мы скажем о высшем образовании, да? Если мы будем сказывать о научении детей, тоже есть разница, да? У нас тоже начинается международное студирование, как сказать, стажировки. Да. Потому что у нас тоже студенты с Испании, тоже из Москвы, с Украины тоже. Так что мы приглашаем. Мы готовы до понимания студентов из разных стран. Да. То есть это будет сейчас не только обмен информацией, но это вот как-то, возможно, дальнейшая стажировка в Польше и в других странах я для студентов? Я думаю, да, что это перспектива наших студентов стажироваться в Польше, зокрема, потому что сейчас музичне відділення, вони вже цю ідею, як то кажуть, впровадили. І студенти з музичного відділення вже цього року на стажуванні в Польщі, а студенти художньо-графічного відділення, ну, маємо надію, ми будемо, як то кажуть, обмінюватися стажуваннями студентами, викладачами, тому що це дуже цікаво і дійсно система трошечки інша. Якщо у нас підготовка студентів більш академічна, рисунок, живопис, то навчання і
твори мистецтва Польщі студентські, вони більш концептуальні. Тому ось і чим цікава буде виставка, яка буде відкрита 16 грудня в 13:00 в бібліотеці Чижевського, що там будуть представлені польські роботи студентів-викладачів і наші студентські роботи і викладачів. І ми можемо побачити… Є можливість сравнити і побачити, так? Так, так, так. Тобто це десь це кардинально різні погляди, а тим самим це є мистецтво і не можна… будувати концептуальне мистецтво, не знаючи академічного мистецтва, це нонсенс. Uh-huh. Тому, і інше, я би не сказала, що це інші системи, це трошки різні ступені і ракурси цього всього. А по поводу стажировки, кожен ли студент може поїхати в Польщу на стажировку? Или тільки самі достойні студенти, які хорошо вчаться? Я думаю, зможуть поїхати ті, хто має бажання. Ті, хто мають бажання, а знову ж таки, мають бажання у нас, лінтяюки, вони ледачі навіть поїхати десь повчитися. Хочуть в Краков. Красивий. Дуже красивий. Дуже красивий город. Старинний. Чи ж не поїхати? Тепер у мене на першому курсі є три люди з України. З нашого міста чи з другого? Ні, з інших. З Києва, з Хмельницького. Ну, я тоже Гданьск приглашаю, потому что я с университета Гданьске, и мы тоже приглашаем студентов, так что… Система обучения, если все-таки есть возможность у наших студентов уехать в другую страну, это платная система обучения или все-таки она бесплатная? Я не могу зараз відповісти на це запитання, тому що… Это платная система, потому что есть договор между Министерством Украины и Польши, и можно тоже так… Можно сделать что-нибудь, чтобы обнижить. Снизить цену за обучение. Но, в принципе, это платная система обучения. Но на самом деле это большие перспективы. Многие у нас сейчас платят и за обучение в Украине. Хорошо, давайте еще раз вернемся к международной конференции. Есть несколько мастер-классы будут проходить. Это исключительно для студентов Студенты-викладачі, да. Студенты-викладачі в рамках конференции можуть отримати мастер-класи не тільки з образотворчого мистецтва, а з музичного і хореографічного. Тому що ця конференція охоплює три напрямки мистецького факультету. Ми представляємо напрямок художньо-графічний. Ага. Тому ми говоримо… Именно на эту тему, понятно. Да. Ну а любой житель города может прийти в библиотеку Чижевского обов'язково и має прийти в бібліотеку Чижевського. Це відкриття буде 16 грудня, але виставка буде тривати і до Нового року, я думаю, і ще в новорічні свята вихідні можна завітати і подивитися на творчі роботи. І я думаю, ви не втратите, тільки придбаєте, розширите свій кругозір. И подивитесь на дуже гарні роботи. Нам очень приятно, на самом деле. Спасибо вам огромное, что вы пришли к нам. Спасибо огромное, что приехали в Украину и готовы делиться своим опытом с нашими студентами, с нашими педагогами. Желаем вам удачной конференции. Желаем, чтобы проблем становилось меньше, а просто мы встречались, дабы обменяться опытом. Спасибо вам огромное. Не зря мы евро вместе проводили. Поэтому спасибо, что приехали, и мы продолжаем далее. У нас следующая рубрика.